Теракт у Лондоні. Напередодні ввечері в районі Стретем чоловік із ножем накинувся на людей. Постраждали троє. Одна людина у вкрай тяжкому стані. Нападника поліція застрелила. До його тіла був пристебнутий фальшивий вибуховий пристрій. За даними Скотланд-Ярду, стрільця звали Судеш Аман. Йому було 19 років. Кілька днів тому його звільнили з в'язниці. 2 роки хлопець відбував термін за зберігання та поширення терористичних матеріалів. Поранені 2 людей. Один постраждалий – серйозно, але сподіваємося на краще. Поліція та надзвичайні служби спрацювали миттєво. Нападника ліквідували. Наскільки мені відомо, за ним стежили. Ця історія приголомшує, але головне – нам не треба боятися, адже страх розділить нас, і терористи переможуть.